Насіннячко короб ліс. На Дніпропетровщині вирощують сосни за особливою технологією. Сіють у спеціальні штучні грядки і отримують вищий показник сходів. Те, що виросте за півроку, поповнить лісовий фонд області. Що то за метод висівання та вирощування сосни в коробах, Даниїл Ніколаєнко бачив. Ось така могуча сосна виростає з такого маленького сіянця. Але для того, щоб виростити цю крихітку, потрібно щонайменше 2 місяці. А для того, щоб вона стала повноцінним саджанцем, потрібно півроку. Лісівники Новомосковського військового лісгоспу вирощують маленькі сосенки у таких от коробах. В одному – близько 70 тисяч паростків. В коробах садимо, тому що так нам легше контролювати схожість, нам легше їх обробляти. Легше поливати, легше обробляти їх гербіцидами для того, аби менше заростали вони травою. Лісівники вирощують сосни 2 видів – звичайна та кримська. За усіма ними доглядають 3 лісокультурниці. Головний ворог маленьких дерев – горобці. Від пернатих хуліганів саджанці захищають сіткою. Зверху насінинки немає. Оце і оце. Ось чітко видно, що воно з'їдене. Для того, щоб насіння добре прижилося у землі, потрібно зробити сприятливі умови. Для цього у ямку лісовики стелять шар кори, шар суміші ґрунту та заливають все це водою. Ми плануємо виростити десь 1 200 000 в цілому і десь приблизно близько 500 тисяч плануємо виростити іменно з коробів. Щоб висаджувати ґрунт, треба, щоб вони досягли стандартних розмірів. Це близько 15 сантиметрів висоти і коренева шия, ну, сам ствол має бути близько 3 міліметрів. Працівники лісу садять сосни не лише у короби, а й просто у землю. Але у такого методу є значні недоліки. Тут нам приходиться постійно прибирати бур'яни, все. Портулак всякий, і таке приходиться прибирати в ці бур'яни. У нас постійно люди працюють, і вони, поки ми з тої сторони проходять, виходить, доходять до кінця грядок, то вже перша грядка заново заростає бур'янами. Дбають у лісгоспі не лише про свої угіддя. Через війну ліси Луганської та Донецької області зазнали великої шкоди. Наші лісівники готові допомогти колегам. Ми плануємо розширяти іменно вирощування посадкового матеріалу. Навіть коли ми засадимо всі наші площадя, нам треба буде максимально допомогти сусіднім областям. Тобто Луганськ, Донецьк, у нас саме ближче, саме краще підходять рослини для того, щоб туди можна було садити. Тому що якщо брати їх, припустимо, з Західної України, то їх туди не посадиш, бо вони не приживуться там. А поки лісівники планують зробити ще 4 короби з сіянцями сосни. А вже восени саджанці стануть частиною лісів Дніпропетровщини. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».